Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія ТВ завітала до 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. І сьогодні ми поспілкуємося з екіпажем БМП-30, це трофейна російська техніка, і трошки дізнаємося про екіпаж і його роботу. Привіт, хлопці! Бажаємо. Розкажіть, як от, я так розумію, БМП-30 – це ж російська розробка, російська власна техніка, як от вона вам дісталася? Ну, як вони наступали на наші позиції, трошки не розчитали свої сили і прийшлося їм тікати. От ми затрофеїли їхні машини. А на якому напрямку їй вдалося затрофеїти? Золота Нива. Золота Нива. Це Донецьк, возле Гуляйполя. В болоті вона кинула. Да. Якщо взяти цю машину, то вони сохранення їх поснімали, вони навіть ні стволов не почистили, нічого. В солідолі все було? Да, вони заганяють туди боєприпаси, він клинить за того, що нічого не чищене. От і все, вони її бросили. А 30-ка не працююча була, тому що її не зняли з консервації, вони почали стріляти і закипів солідол, який всередині, і заклинули. Всередині гармати сама був солідол? Всередині гармати закипів солідол і прикипів снаряд всередині. Це орки привезли її на бойові, власне, не розконсервовану в нормальній якості. Так, так. Я знаю, що там трошки по-іншому зроблений десантний відсік, на відміну від БМП-1 і БМП-2. Там ще двері отак вгору відкриваються, наскільки я знав. Чи це дійсно так? Ну, я рахую, це взагалі недолік. Недолік? Да. В БМП-1, БМП-2 ти відкрив задні лядами, і все, піхота вивантажується. Тут, якщо відкриваєш двері, все, автоматика сработає, пушка вже не стріляє. Угу. Піхота спішилась, побігла, а двері ніхто не закрив. Машина опять не стріляє. Це треба командиру виходить, вилазить, закривати люки, двері, щоб система опять заработала, а це все час, який по нас стріляють. А чому саме не працює, коли двері відкриті? Там якось механізми спрацювали? Ну, так, автоматика ж зроблена так, щоб ти не поламав нічого. Я так розумію, ось це піді мною десантний відсік, а це якраз от вихід з нього. От розкажи, чим цей вихід відрізняється від БМП-2 і чого росіяни прийняли ось таке рішення? Ну, він, по-перше, відрізняється тим, що тут знаходиться двигун та коробка, ось ми на неї зараз стоїмо. Угу. І, звісно, воно розташування забирає місце. Тому якщо ці верхні люки, ми їх називаємо бабочка, закриті, то піхота не може вийти. Тому По факту в тебе є от тільки ось цей тут отвір, щоб пролізти, і це нереально. Треба, щоб піхота вилізла, відкривати. Да, її треба обов'язково відкривати, відчиняти. Це десантний відсік. Він розрахований на раз, два, три, чотири, п'ять і ще два додаткових місця. Тобто на 7 чоловік піхоти. Вона може тут розмістити, сісти, але ж вилазити їм дуже незручно тут. Угу. Якщо вони ще в спорядженні, в броні, в касках, з автоматами, це процес дуже не бистрий. Вмонтований туалет був, чи як я правильно зрозумів? Да, там під сідушкою так от піднімається кришка сідушки, і всередині знаходиться така дірка, і туди стає горшок, такий прям натуральний горшок нержавіючний. І вони туди чи справляють нужду, чи це вони так придумали. Так. Ну, ми це все не використовуємо. Це типу штатно, чи це якийсь прикол ваш? Ні, це штатний туалет. А ми можемо подивитися, чи це довго все прибирати? Ага, а куди там ходити? Ну, я ж кажу, сюди горшок стає такий як короб. Такий, ну горшок на сторону нержавіючний. І все, ти вбираєш, сідаєш і валиш туди, чи що ти там. А воно на вулиці, як в Укрзалізниці, знаєш, я думаю, може таким чином там санітарна зона проїхала. Та ні, ну так, тут отак от зроблено. А ви цей горшок викинули просто? Ну так, да, ну. По разі не треба лізти під пушку. От ти приїхав, стріляєш, вони повинні розсипатися крилом. А вони, блядь, починають перед машиною, перед пушкою лізти. От що саме стрьомно в цих десантах з піхоти. Блядь. І ви не стрельнете, і не прикриєте. Справа в тому, що приціл має обмеження, сектор невеличкий, тому я не сильно бачу, коли там хтось біжить отак. А бувало таке, що людина прямо бігла от пушка стріляє, ми піхота спішилась, я працюю для того, щоб вони безпечно зайшли. А вони перебігають перед пушкою, так біжать.
Добре, що я так вчасно побачив, що зреагував. Але так буває, да. Це не то, що там ну, якось дивно. Ну, люди тренуються і все одно, коли бій, губляться і роблять такі помилки. А які от неї переваги перед БМП-1 і БМП-2? Вони ж використали новітню систему бронювання на основі алюмінієвого сплаву. Тобто броня тут вона геть вся алюмінієва. Якщо так брати там, мабуть, для того, щоб полегшити її вагу Угу. і при цьому обіграти, і для того, щоб використовувати її в цій специфічній сфері. Ну, у неї вже є і осколочні втручання, влучання. І по поводу броні, ось, наприклад, якщо брати на увазі дно, то там пів сантиметра алюмінія. Ой, я прям дірку бачу там. Це ж від осколків. Один осколок під барабаном пробив, і сам барабан пробив, і снаряд ми снаряд заряджати, а він не заряджається. А я так як це взагалі сталося так? Осколок рикошетом Угу. знизу. Тобто це від міни навіть, яка прилетіла, а не наземної. Так, від міни рикошетить і під дно і вириває куски. А там броня слабенька, я так розумію. Пів сантиметра. Від осколочне, від прильоту артилерії осколком пробило цю кальону сталь. Ну воно не заважає працювати, чи заважає, чи як взагалі? Ні, вже не заважає. Ну, і воно і не заважало, воно його трохи вирівняло там, то і все. Скільки вже стріляли вже. Якщо брати сотку, то вона стріляє там до 6 кілометрів. Угу. А 30-ка також можна там і вести вогонь і бронебійними снарядами, і осколочно-фугасними, що забезпечує. Ну, Ну ви 30-ку в основному підтримуєте, ну чи прям сотки теж? в залежності від яка там ситуація. Якщо посадки, то дуже зручно 30-кою, тому що ОФЗ-шні снаряди вони розриваються там від кущів, від дерев. Угу. А якщо БТ-шні 30-ками використовують, то вони просто косять ту посадку. БМП-3 дві гармати, 30-ка і от сотка спарена. Так. Це сотка, це 30-ка. 30-ка трохи відрізняється від БМП-2, тому що тут інші, хоча снаряди відповідають, однак однотипні, але сам механізм, тут другого механізму, вона працює трошки по-іншому. Вона відкатного типу, коли вона стріляє, вона бігає туди-сюди. Угу. Скорострільність у неї, як з двойкою, якщо порівнювати, то в неї трошки менше скорострільність. Вона так чутно прав. Та строче, а ця трошки тихіше. Тук-тук-тук-тук-тук. Угу. Сотка тут нарізна, 16 нарізів. Снаряд тут летить дуже повільно, 250 метрів в секунду. Тому на відстані потребує значних кутів підйому. А яка дальність сотки? Сотки. Угу. Там два типи снаряду, один летить на 5200, а другий більше 6. Гільзи від 30-мм гармати, вони куди вилітають? Попереду десь вони? Так, вони ось вилітають все попереду. Тут є таке віконце викиду. Віконце викиду, воно вилітають і тут вилітають. А сотка, я так розумію, ось тут є лючок, який, власне, Так, вона автоматично відкривається і вилітають безпосередньо назад, аж за беху вилітають вони. Безпосередньо сама сотка з казьольником для заряджання. Це сам пристрій заряджання автоматично, який хватає снаряд, піднімає його. Тут є такий досилаючий пристрій, який толкає і безпосередньо сам заганяє сам каретку зі снарядом в ствол. В попередніх версіях БМП взагалі тепловізору не було.
БМП-3? Ну, в БМП-2, БМП-1 там. Да, там немає такої системи. Причому там так зроблена система, це можна взяти до плюсу, що можна і вдень, і при світлі працювати з ним. Він як чорно-білий монохромному екрані і видно обстановку саму безпосередньо на самому екрані. Тобто, якщо підводити до цілі або коригувати, то дуже зручно. Подивився на цю машину, як ти сам оцінюєш російський воєнпром? Ну, якщо брати до зрівняння БМП-1 або БМП-2, то це вже більш сучасна техніка, яка напічкана, скажімо так, да, електронікою, яка більш автоматично керована, яка працює в різних режимах. Тобто вона досить зручна як для навідника та для командира. А також, якщо брати по механічній частині, то механік також відпочиває, якщо брати ту же копійку, тому що тут все автомат працює. Тут вже сучасна техніка.